має право бути і буде повноправним членом Європейського Союзу, тому що ми всі з цією своєю історією доводили, що ми є європейським народом. Саме прапор Європейського Союзу як запорука нашого курсу, як запорука того, що ми хочемо і будемо знаходитися в європейській сім'ї, був піднятий біля першого прапора незалежної української держави. Шановні друзі, я сьогодні хочу на цьому зібранні подарувати прапор Європейського Союзу Миколаєнко Володимиру Васильовичу як символ прагнення херсонців до того, щоб ми були в європейській сім'ї, як вимога херсонців про те, щоб ратифікація угоди про асоціацію була підписана якомога швидше. Ми прагнемо цього, тому що це в першу чергу і гарантія безпеки України, тому що без підтримки Європейського Союзу, без підтримки того, що ми будемо в асоціації, нам важко в одиночку виборювати свою незалежність. Володимир Васильович, прийміть, будь ласка, цей прапор, і я бажаю, щоб після ратифікації ми разом усією громадою підняли славний прапор Європейського Союзу біля будівлі Київської міської Херсонської міської ради. Дякую. Шановні друзі, свято! Всіх поздравляю! Дякую, Юрій Віталійович. Я впевнений в тому, що декілька років пройде і наша Україна буде в колі європейських держав. Друзі, доброго дня, всіх вітаю зі святом, святом державного прапора. Знаєте, друзі, ще рік тому, мабуть, українці не всі знали і не розуміли, що це за свято таке, День прапора, чого воно державне. День Конституції зрозуміло, День Незалежності також зрозуміло. А День прапора – це щось таке напередодні Дня Незалежності. Знаєте, що цікаво? Іноді історія рухається таким дивовижним чином, що спочатку з'являється явище, а потім вже воно наповнюється якимсь сенсом. Так і цим святом. Всі ми бачили картинки по телебаченню, як наші вояки поміж боями відпочивають на голій землі, але прикриті державним прапором. Або на окупованих російським агресором територіях наші патріоти, ризикуючи своїм життям, вивішують державний прапор. Ми не забули, як у захисників Майдану єдиною зброєю і єдиним захистом також був державний прапор. Ще року не пройшло, а прапор з державного символа перетворився на святиню. Прапор – це те, що нас єднає. Нас таких різних. Різних за віком, за подобаннями, за релігією. Але нас об'єднує любов до нашої держави. Нас об'єднує повага до батьківщини, до нації, яку ми з вами сьогодні будуємо. І все це утворюється в таких синьо-жовтих кольорах нашого державного прапора. Ви знаєте, дуже багато, це приємно, дуже багато і в нашому місті, і в державі стало синьо-жовтих кольорів. Люди прості, пофарбовують все, все, що можна. Лавки, тримаємося родинного стебла. Забудьмо чвари і себе не гудьмо. Доволі нас випа. Стрімість і хай.
Час підняти всі землі, воскресає наша мати, гине чорний. We'll be right back.
Я не знаю, что это.
ця ночь.